Najděte si 1. Ivan 5.3. 1. Ivana 5.3. Це Богу Богу Богу, берегти його заповіді, а заповіді його не тяжкі. Добре. No, коли Бога любимо і заповіді його виконаємо, так то є. Супер. Добре, потім, але тут є питання тепер. Що навчає Іван 5.3 про Божі заповіді? Хто виконує заповіді, то й його виконує. Ано. Же то є любов, же любов до Бога є, щоб берегти його заповіді. Любов до Бога є, щоб берегти його заповіді. Чи заховати Божі прикази. Тобто заховувати Божі заповіді. Так. Чи то, там є то ясне, чи заховати. Божі прикази. Заховувати Божі заповіді. Ано. Добре. Далі си знайдете Іван 14:15-21. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. Проситиму я Отця, і дасть він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І знаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить. І я того полюблю, і йому об'явлю себе. І це то, кожне то своє вельми глибоке. Кожне слово є дуже глибоке. Сі там не рішимо ту таску, але там є вельми působи, що то отазка, що Бог є в нас. То питання, що там Бог є вірш 20. 20 вірш. Он ріка, і ви знаєте того дня, що я в моєму Отці, а ви в мені, а я в вас. Три віці. Три речі. Ми, Ježíš, Отець. А творимо ми, Ісус і Отець, творимо Єдність. А він каже, ten den poznáte. Каже, того дня спізнаєте. А ми сме сліпі, ми не познали. А ми сліпі, не пізнаємо то. А потім і там ten верш, просто 21. 21. Říká, že і йому об'явлю себе. Йому се укажу. І йому об'явлю себе. Ми Ježíše познаємо тваří в тваж, вельми близі. Ми дуже скоро пізнаємо Ісуса обличчя в обличчя. В годині смерті. Там увидимо Його світло в тваж. Там побачимо Його світло в обличчя. Там не потребуємо жодне видіння з'явлення. Тут не потребуємо жодного об'явлення. Дивку рекла, Ježíš рекла, так, я сі тарі укажу, я тарі в кивоті. Якби Ісус сказав, я йду в кивоті, я тобі... А небо тарі сову два, небо три спині, вем я сім упростре. Бо як є слово, двоє, бо троє зібрані моїм, я тебе... А небо є, Божі слово ріка, що я сім храмем Божим, храмем Духа Святого, храмем Отцовим, а й храмем Ježішовим. Боже слово каже, що я йду в Духа Святого. Бог мені то указав, то таїнство. А як Бог зараз то об'явив, то таїнство. А дав мені видіння. Навіть дав мені об'явлення, видіння, але я його не хочу. Я тому вірю. Я вірю в це. Вже ви сте той храм Божий. Віруючи ви той храм Божий. Я тому вірю. Вірю. Бо це поторіка Бог. Тому що так каже Бог. Це духовні скушення. Це є духовний досвід. Бо що говорить, що це храм Божий. Боже слово каже, ви є храм Божий. А Ježíš каже, що Он є в нас. Ісус каже, що Він є в нас. А ми в Ньому, а Він в Отці. А Він в Отці. А Ježíš не є лгар. А Ісус не є брехун. Він є правду. Він говорить правду. І ніж ми не хапемо. Навіть якщо ми цього не розуміємо. Ніж правді таємстві. Якщо на це для нас таємницею. Так то є. Але воно так є. Так же, а тут є питання. На основі цих слів опиши відношення між любов'ю і послушністю Богу. Так, це ви стаєте. Заповіді берегти. Ано, там мати. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. А потім останній стишок. Той, у кого мої заповіді. Той береже. Той мене. Той мене любить. Ну, а далі? Хто? Послушний, той любить Бога. Ано, мені по... так далі. Чи видіть, так же, то ми відповіділи. Ну,
Добре, тільки маємо послушність Отцю, чи Богу. Як познаєш, що Бог у тебе хоче? Як пізнаєш, що Бог від тебе хоче? Біблія є Божим з'явленням правди. Біблія є Божим об'явленням правди. І послушність Божому Слову є послушність самому Отцю. І послушність Божому Слову є послушністю самому Отцю. Звичайно, ми не маємо послухати літеру Письма. Звичайно, ми не маємо слухати літеру Святого Письма. За літерою є Дух. За літерою є Дух. Так, тільки маємо, знайдете си Жалм 119. Псалом 119. Вірш і 11. Я в моїм серці сховав Твоє Слово, щоб не згрішити проти Тебе. Псалм 119 показує на важливість Божого Слова. Як Святе Письмо може тобі помогти жити для Господа Бога. Чили, як Письмо Святе може тобі помогти жити для Господа Бога. Так, 13 стишок, Як ти може помогти? Я в твоїм серці сховав Твоє Слово, щоб не зрешити проти тебе. Як ми сказали? Чи сховати Слово в своєму серці? Сховати Слово в своєму серці, щоб не зрішити. Чи ж ми маємо добрі засади? Ми маємо добрі принципи. Так ми хранені перед лжі а злем. То ми захищені перед злом і брехом. А як ми не маємо слово правди? А якщо ми не маємо слова правди? Так ми тягані за нос різними лгажами а ідеологами. То нас тягають за ніс різні брехуни і ідеологи. Різні так звані психологове, а філософове. Різні психологи і філософи. А різні всякі подводниці. І різні обманщики. Які тягають народи на геноцид. Які тягнуть народи до геноциду. А найгірше тягнуть до пекла. А найгірше, що тягнуть їх до пекла. Проте ми потребуємо мати Боже Слово. Тому ми потребуємо мати Боже Слово. Найдете си тільки в тому 119 верш 105 си найдете. Слово Твоє, світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці. А є отазка знову. Як Святе Письмо може тобі допомогти жити для Господа Бога? Так, ten verš 105. Ano, že jak svítilník, tak na tvojí stežci. Pod pered nohama tvojíma a potom svítlo na mojí stežci. Čili Boží slovo, jak nám potřebuje. Dobře, čili pojďte. Bůh nám dá své slovo. Bůh dá nám své slovo. Jaká je to haňba, že my ho neznáme? Jaká to haňba, že my ho neznáme? V modlitbě mluvíme k Bohu. Під час молитви ми говоримо до Бога. Але Бог через слово мови к нам. Але Бог через слово говорить до нас. Істе, ми маємо знати і ту літеру Письма. Звичайно, ми маємо знати і літеру Письма. Є потреба, абихом прожити такі закладні правди. Потрібно, щоб ми пройшли такі основні правди. А потім, коли будете вже читати Письмо Святе. І потім, коли ви будете читати Святе Письмо. Так уж вам то буде сигналізувати. То це вже вам буде сигналізувати. А там є послушність. А там йдеться про послух. Там є о створенні. Там йдеться про створення. Там є о живе віре. Там про живу віру. А уж це вам то почне просто, найдов Бог вам почне говорити. Не раз Бог почне до вас говорити. Чи є потреба, але абихом про jako byli uvedeni do Božího slova. To je potřebné, že by byli uvedeni do Božího slova. Kdyby tak byli uváděni studenti do Božího slova na teologii, jako teďka to, co robíme my. Jakщо б студентів, які вчаться теологію, так провадили до Божого слова, як зараз то ми розбираємо ми. Так би настало пробудження в церкві. То би настало пробудження в церкві. Якщо там це студії так Письмо Святе. Але там навчають так Святе Письмо. Що ставить гори ногами. Щоб все ставиться до гори ногами. Аби овшем похибувати. Щоб про все сумнівалися. Божі Слово все не бере, як Божі Слово. Боже Слово не бере, це як Боже Слово. Всяке історичне скоумані, вєдецький погляд. Науковий погляд, історичне дослідження. Всекно є то подвод. А все це обман. Ті, які потім скінчують теологію. Ті, які потім закінчують теологію. Так. Jsou zbaveni živé víry. Вони є позбавлені Стратили живої віри. Віри. Вони втратили живу віру. Стратили. Втратили. Систем того є тотальна страта віри.
Та система була цілковитої трапії. Тут тенто атеїзмус ті к'єжі під збожними фразами о пісму шіжіла. І цей атеїзм ті священники під збожними фразами ж поширюють далі. Це трагедія. Добре. Чтеме далі ще вірш 130. Слова твої, відкрившись, просвітлюють, дають розуму простим. Слова його твої, відкрившись, просвітлюють, дають розуму, розуму простим. Чи простим давай розум. Але, аби чек був простий. Простим слова дають розум. Коли людина є пішні. А треба, щоб людина була проста, бо коли є горда. Так, не приймає Боже слово. То не приймає Боже слово. Чи людина мусить бути щира перед Богом. Тому людина мусить бути щира перед Богом.